Welcome to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station 91.3 CGCR FM. My name is Maxim Kazakov, and it is my pleasure to host this program for the next hour. Шановні слухачі, вітаємо вас на нашій програмі «Музика України» на радіостанції CGTR. Просимо вас переказати вашим друзям про нашу програму і просимо вас гостити з нами кожної середи о 11:30. Дякуємо! Наближаються Різдвяні свята, і ми розпочинаємо нашу програму з композиції «Телеколяда. Добрий вечір тобі, пане господарю». Виконує «Sunday School Bethlehem Star» із Торонто, музичний керівник Еріка Ситнік, продюсер Ганна Козакова. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Попридуть до тебе три праздники гості, композицію для вас виконуватиме маленька канадська співачка з українським корінням Злата Барчук. Вітай, сонце! У кольорові мрії я розфарбую світ, і птахами надії в небо злетять вони. Почнемо свій політ. Вітай, сонце, що кожен день стає, засяй радістю, що в тобі живе моє.
Наступна композиція була написана до 30-річчя Незалежності України під назвою «Рідна Україна». Автор слів – Тетяна Біла з міста Торонто, Канада. Автор музики – Геннадій Крупник, місто Київ, Україна. Виконання на народних інструментах – колісна ліра та кобза, заслужений артист України Тарас Постніков. Співає Тарас Постніков. Наступна композиція – Щедрик Микола Левонтович. Виконує «Sunday School Bethlehem Star» з міста Торонто, Канада. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, виведи, господаря, подивися на кошару, там овочки покотилися, яблички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей, Наступна композиція – пісня «Алелуя» буде виконана трьома мовами – англійська, французька і українська. Співає Злата Барчук, місто Торонто. Цю для вас виконає хор Собору Зіслання Святого Духа в місті Реджайна. Заспівує Зоряна Торбин, диригент Максим Козаков. У Вифлеємі. У Вифлеємі зоря сияє, там грають, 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 як голи наші розлоті. Кобзарі на синьо-жовтій
бандури, грають кобзарі на синьо-жовті бандури. Сину дорогий, то ще на рітві, дай Боже, Боже, щастя, свободу, волю народу, дай Боже, щастя, свободу, волю народу, дай Боже. Христос народився! Його. Наступна композиція різдвяна. Виконує Воанергіс з альбому «Злазиця». Виконує гурт «Тут і там». Пісня «Дунай». You're listening to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station 91.3 CGTR FM. А ми продовжуємо, і наступною нашою композицією буде гурт «Аничка» з піснею «Гамерицький край». Наступна композиція «Чардашмонці» виконує Василь Попадюк.
Наступна композиція «Хаграш» виконує гурт «Гоп-зіці», виконує гурт «Шум», «Ой, чорна, яси чорна». Ой, чорна, яси чорна, ой, чорна, як циганка, жемси полюбила, жемси полюбила чорнявого Іванка. Жемси полюбила, жемси полюбила чорнявого Іванка. Ой, томси полюбила Іванка, так Іванка. Високий та стрункий, сорочка вишиванка. Високий та стрункий, сорочка вишиванка. Тебе, Марусю, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Ой, їхав, їхав поїзд, малом не заридала. Іванкові призналось, що нього покохала. Іванкові призналось, що нього покохала. Ой, піду я до лісу, та й дубом поколишу. Я більше не поїду, кохання не залишу. Я більше не поїду, кохання не залишу. На горі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Hey, hop! Ми продовжуємо нашу передачу, і наступною композицією буде ансамбль «Молодість» Чаблюк Family and Friends «Била мене мати». Наступна композиція виконує Калабай Гопакс and Банякс «В'язанка». Ой, піду я понад лугом, нудая, там би мила орел плугом. Нудая, принесе мені їсти, нудая, може скаже мені сісти, нудая, може скаже мені сісти, нудая. Я наївся, та й напився, нудая, та я з неї посварився, нудая, та я з неї посварився, нудая. А я лежу та й думаю, нудая, що погану жінку маю, нудая, що погану жінку маю, нудая. Що я гадний чорнобривий, нудая, що я гадний чорнобривий, нудая. Thank you.
чомусь не жениш, тану, чомусь не жениш, тану, чомусь не жениш, старої не хочу, молода не піде, тану, молода не піде, тану, молода не піде. Чомусь я не жениш. На завершення нашої програми ми прослухаємо композицію «Колядою» із альбому «Вертеп», виконує гурт «Бучалчин Ганч». Гайнемо колядою, гайнемо диким полем. Якщо досі ще сніга не накидало, значить, бозі хтось заважає жить. Сніговиків у шерп злопали та ліпили, дзвін забили, били у різдвяну ніч. Ніч іде з щедруєм, зацілуємо, зажартуємо. Діду близьким дисвіз та зажету, у пана сарали доліко взяли сальчат. Ватались весело, ластовиня медилось, з вовчих яєць вітав уст у цих дівчат. Катериною з мокрим
You have been listening to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station на 81.3 CGTR FM. Шановні слухачі, просимо вас переказати вашим друзям про нашу програму і просимо вас гостити з нами кожної середи в 11.30 ранком. This is Максим Кизаков, thanking for your join our program this afternoon and inviting you to join us again next Wednesday at 11.30 morning for an hour of musical enjoyment Ukrainian style.